Без світла, без зв'язку та інтернету, незважаючи на блекаут, в Миколаївській області розгорнули 28 пунктів незламності. І люди ще вчора активно потягнулися на адреси, які оприлюднили в ДСНС. Юрій прийшов в пункт зранку аж з іншого району міста. Сусіди сказали, що є пару пунктів. Ну, этот ближайший. Автобуси ходять. Немножко пішочком. Намет невеликий, але всередині тепло. Є чай, перекус, також світло та інтернет. П'ятирічна Даяна з мамою хочуть підзарядити телефон, бо вдома ані мультики подивитися, ані подзвонити. А не працює взагалі. А чому не працює? У нього зарядки нету. Алла зранку замість робочого кабінету одразу до пункту незламності. Треба терміново вирішити декілька важливих питань. Заряджаю гаджет, бо мені треба працювати. Так, чому? Ну як чому? У мене персонал мій телефонує, що їм робити, я маю відповідати своїм працівникам. Плюс у мене ще керівник у Києві, в неї нарада, і мені треба також їй допомагати, які питання. Тому мені дуже треба. По місту від учора проблеми не лише зі світлом, але й зі зв'язком. Мобільні оператори працюють з перебоями. Електротранспорт наразі стоїть. Але більшість магазинів відкрилися, а в деяких дають можливість підзарядити гаджети або випити чаю. Тепло є, і світу тільки нет, Wi-Fi нет, а так все добре. Ну нічого, переживемо. Я думаю, все буде добре. З Миколаєва з вірою в перемогу. Марина Михайловська, Олексій Фікс. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.